Робот-журналіст з'явиться у Південній Кореї, який він на вигляд поки що тримають в таємниці. Але за інформацією агенції Yonhap, бот пише про футбол. Завдяки потужному програмному забезпеченню він перевіряє інформацію з 5 джерел. Раніше корейці презентували роботів няньок, танцюристів і помічників по господарству. А до зимової олімпіади 2018 винахідники обіцяють створити програму з віртуальних ботів, яка висвітлюватиме спортивні новини із Пхьончхана.